Hello for everybody. For me, it's a big honor to be here with you and to have this opportunity to talk. Пане професоре, отче, щиро радий вітати вас. Для мене це велика честь. Від імені усього українського народу хочу висловити вам велику вдячність за ваші багатолітні зусилля щодо збереження історичної пам'яті про страшні трагедії єврейського та українських народів, долі яких історично переплетені. Для України це особливо важливо, адже українці також пережили неймовірні часи. Починаючи з жорстоких розправ з боку російських військ ще за часів московських царів, завершуючи голодоморами, сталінськими репресіями та нацистськими злочинами минулого століття. Сьогодні весь світ зміг переконатися, наскільки важливою була і є ваша робота. Коли люди починають забувати про страшні сторінки історії, принцип «ніколи знову» перетворюється на пусте гасло. І страшні злочини, на жаль, повторюються. Сьогодні українці переживають це вдруге за останнє століття. Кожного дня російські окупанти продовжують вбивати, катувати і гвалтувати наших людей. Продовжують примусово вивозити сотні тисяч українських громадян, включаючи дітей, в Росію. Продовжують руйнувати та розграбувати міста та села України. Тому від імені президента України Володимира Зеленського прийміть слова щирої вдячності за ваші зусилля та роботу вашої організації щодо фіксації злочинів російських окупантів в Україні. Злочини обов'язково мають бути покарані. Це принципово важливо не лише для України або Європи. Це важливо для всього світу. Аби інші потенційні агресори знали, зло завжди програє, а злочинці отримують покарання. У процесі цієї роботи для України є дуже корисним ваш досвід та ваші зусилля у зборі доказів та свідчень. Нам також буде дуже корисним досвід центра Симона Візенталя, який полював на нацистів по всьому світу. І для країни є дуже важливим долучити цю організацію також до роботи по притягненню до відповідальності російських військових злочинців. Для України є дуже важливим, аби центр Симона Візенталя публічно засудив російську агресію та висловив принципове ставлення до російських військових злочинів на території України. Я також хотів би почути вашу думку та ваші враження про злочинні дії російських окупантів, про російську пропаганду у світі, зокрема заяви очільників Російської Федерації, про так звану денацифікацію в Україні, про ваші зусилля щодо збору доказів їхніх злочинів, про відповідні зусилля українських державних органів та інших міжнародних партнерів, якщо ви можете вже їх оцінити. Що ви можете сказати сьогодні про зусилля керівництва України? Я хотів би також запитати вас, чи погодитеся ви на публічні висвітлення нашої зустрічі, оскільки вона має дуже велике значення для України. Нам край важливо продовжити привертати увагу міжнародної спільноти до важливості боротьби зі злом, яке сьогодні загрожує усьому світові. Усі люди на землі мають зрозуміти, український народ веде боротьбу не лише за власне існування, але й за безпеку кожного на нашій планеті. Наостаннє я хотів би вам привести декілька прикладів, шокуючих прикладів того, що відбувалося і продовжує відбуватися в Україні. В один із перших тижнів російська ракета потрапила до Умані. До Умані, де розташована одне із найсвятих місць для всього єврейського народу.
Після першого місяця цієї жахливої війни, а ви знаєте, що до цього декілька місяців тому, минулого року, ми визначали 80 років трагедії в Бабиному Яру. Було багато гостей. Був президент Німеччини, президент Ізраїля. Ми чули виступи різних політиків. За цей час меморіалу вдалося побудувати вже декілька дійсно об'єктів від дуже відомих архітекторів, художників світових. І ось за місяць після початку війни проста родина українців з двома дітьми йшла до цього меморіалу. Ракета втрапила прямо в них і вбила їх всіх чотирьох. Мені здається, що для Росії сьогодні немає нічого святого. І, на жаль, все те, що ми 80 років повторювали, ніколи знову, на жаль, воно повторилося. На жаль, воно продовжується повторятися. Декілька днів тому разом з президентом Зеленським ми були на Донбасі, де зараз відбувається дійсно пекло. І війна там не зупиняється ні на жодну хвилину. Ми бачили пусті міста, зруйновані будинки. Це абсолютно була картина з хроніки Другої світової війни. Саме тому ваша робота і наше співробітництво, на яке ми дуже сподіваємось, є дуже-дуже важливим. Ще раз вам дякую за цю можливість і дякую вам за увагу.